І так якось ми вижили. Я й сама не знаю, як це. Дуже їсти хотілося. Хліба геть немає. Нема ніде хліба, ні кусочка. І люди, жінки говорили, що вони хочуть із нас. Все забрати до нитки, в нас нема нічого. Я думаю, взагалі хотіли, мабуть, щоб ми повмирали, українці. Щоб ми повмирали, розумієте, що вони хотіли. Ну, було у нас 4 дітей. Ну, батько помер у 29-му році, я його не пам'ятаю, а мама в колгоспі. Багато дітей, а мама одна, так вона одну, значить, дочку дала другій тьоті у друге село, бо в неї не було дітей. І мама віддала, нас залишилося 3. Оце ж вона каже, що як я з вами набідувалася, як я вас піднімала, я не знаю, каже, і сама. Що ж було? Що в колгоспі давали? Робила вона на трудодні. На трудодні працювала, і що нічого не платили. Мій батько, хотів вступати в колгосп, а потім захворів, заболів і все. Да. У 29-му помер, а він казав, що, це мама мені казала, що він хотів вступати в колгосп, кажуть, все буде твоє, земля буде народу, належить земля. Да, люди не сопротивлялися в нас. Як голова, був вже старший, як голова сільсовєта називався. І всі люди збиралися докупи, говорили, що ми підемо в колгосп. Вони у нас усі опір не чинили. Працювали люди, а як же? Усі люди працювали в колгоспі на трудодень. Записували 1 трудодень. Розкоркулювали. Ну, у нашому селі, як сказати, багатих і не було. У селі в нашому багатих не було. Зайшли у хату до нас 2 дядьки. Так. Вони були так одіті в якихось куртках, я запам'ятала. І звернула увагу на оту їхню палку железну. І вони почали тикати отако скрізь по хаті, де треба було. Вони тикали, шукали, може, знайдуть або зерно, або муку. А в нас цього не було. Не було. Потім не тільки вони до нас заходили, вони ходили і по всьому селі. Іде там печурка яка, іде там у піч, скрізь вони тикали, скрізь, щоб знайти. Навіть у кого-то знайшли квасолю і квасолю забрали. Звісно, я боялася. Думаю, що мене затикне. Я боялася. Старалася їм подивитися, хотілося, які вони, і що це за люди. Вони не з нашого села, а це чужі люди. Групувалися, сусіди приходили там на вулицю і говорили, що це таке, нас оббирають нас до нитки, у нас нема нічого, чого вони ходять, що це за люди. Возмущення таке було. Як це так? Бачу, що люди пухлі, голодні, і вони ще забирають. У таких куртках, я пам'ятаю, у куртках таких, як наче кожані куртки, знаєте. І ходили по селі, це ж вони забирали все, що є у людей. Знаєте, що ще робили? Наша хата була коло річки. Як ми виживали, як ми без хліба, так хотілося їсти. І мої сестри, ці 2 старші, ходили до річки, залазили в воду і насобирали багато черепах. Черепахи, ми так і казали, що це черепахи. Назбирали черепахи,
Потім ці панцири розбивали, і там таке м'ясо було пухленьке, таке м'якеньке, пухле м'ясо таке. І мама, отака в нас була сковорода здорова, і мама жарила їх. Мама жарила, а вони так шкварчали, я підійду, так мені хочеться, ще не готове, я хвать рукою, ще не готове, не жарене, і з'їла я. Я це пам'ятаю добре, що дуже їсти хотіла. А потім у нас була така дерев'яна діжка, там колись місили тісто. Мама вишкребла, те, що вона, опилки, мабуть, що вона отаке зробила мені, як колобок кругленьке, дала мені і навіть не жарила, я з'їла його. Дуже їсти хотілося, дуже їсти, а хліба немає. Тоді, що оце нас спасали, оці черепахи. Спасіба тим черепахам, що вони були в громоклеї. Ми їли таку траву ще, оце пасльон. А оце молочай, тільки оце вони вже засохли. Пасльон їли, і навіть і варили його, і сирий, це пасльон. Далі. А це молочай. Молочай, ну це він товстий, це ж я знайшла тепер. Да. Ми що робили? Оце стебло, отак зубами ми його розкривали, а там молочко таке біле виступало, воно гірке. А ми що робили, отак діти? Отако брали оце і казали: молочай, молочай, качай, качай, молочай, та в мед умочай, а з меду та в гавно, щоб солодке було, а з меду та в гавно, щоб солодке було. Оце так. І потім їли так, наїдали і старалися захватити де більше, де трава, там, де росла. Потім ми кульбабу їли, оце кульбаба, одуванчик, оце стебло, воно вкусне, треба його і тепер їсти, да. Одуванчик. Потім бабки волоські і сині, і бабки прості і волоські. Прості бабки росли теж там по горах, у степу, вони цвіли синім, а волоські білим цвіли. І це ми стебло поїдали. Заячі вушка, і оце пасльон, заячі, і калачики. Росли такі калачики, низенькі, трава така, а там отакі маленькі ягоди. І ми старалися їх набрати побільше і цих ягод наїстися. Отакі, а як же, а як же. Одне таке і друге таке, а тут отак береш за ручку і отако, і крутиш, і мелиш, де там, може, миші наносили зерна, понімаєте? І отако крутиш, і все. І ступки в нас були. Отака ступа, і отако раз, б'єш, що там ми дещо достанемо, і ступки пользувалися, користувалися ступкою. В нашому селі люди від голоду попухли. І я звертала увагу на ноги. Ноги були в їх товсті. І ці люди, які голодні, та й ми були голодні, і ці люди, дядьки, бачу, тітки ходили по селі, просили в кого що є, а самі залазили у погрібі до людей, і вночі залазили, і вдень думають, а може, що ми знайдемо там поїсти. Голодні були. До нас навіть ночою зайшов один, ми були відкриті, не заперлися. Максим. Я пам'ятаю, мама сказала: це ти, Максим?
Бо він ходив часто й до нас, що ми мали, що давали, жарені ці черепахи давали йому. А він потім вночі прийшов, а я запам'ятала, мама каже, це ти, Максим? Я Максим. Що ти зайшов? У нас немає нічого, Максим. Іди, каже мама, іди з хати, тому що нема нічого. І це Максим помер теж. Люди балакають, он уже помер, там Максим помер, Нікей помер, Захар помер. А хто собаку забив і з'їли, кажуть, там Ярина і Клавка забили собаку і з'їли собаку. Хто міг чим тим і виживав? І люди якісь у нас дружні були, дружні. Ніхто не виказував нічого ні за кого. А як, звісно, в кого що є, то ділилися. Наприклад, ми на цих черепах нажарили, і Максиму давали, який приходив до нас. Потім жінка якась приходила, теж просто давали. Ділилися, і другі ділилися. Не було підводи, самі несли люди, несли самі люди. А які? Не було ні машини, нічого, нічого не було тоді. І за селом так недалеко кладбище було. Таке кладбище, що там воно заросло бур'яном. Всі хотіли їсти. І зачем це вони так робили? Вони хотіли, щоб ми взагалі, видать, умерли все село. Так ми вважали всі, не я, а всі вважали так. Ніхто нічого не говорив. А чого, я не знаю. Не піднімали це тоді. Бо якось вже воно пройшло, і тут таке життя, що вже про друге думали, як будто би і забули. І ніхто не говорив тоді. Нема України без калини. Дивіться, калина.